Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі інформаційний підсумок дня, що минає. На початку коротко про головне. На Тернопільщині оголосили конкурс на найкращий навчально-виховний заклад року. Стан річок області дедалі більше непокоїть екологів. Чиновник оцінив робоче місце у $2000. Минулого тижня вітчизняні параолімпійці повернулися на батьківщину, привізши з собою 84 медалі. У загальнокомандному залі Лондонської параолімпіади наші спортсмени посіли 4-те місце. Загалом у тих змаганнях брали участь 166 країн світу. Результат просто фантастичний. За свої перемоги наші спортсмени отримали немалі фінансові винагороди, а ще поповнили скарбничку нагород президентськими та урядовими відзнаками. Докладніше далі у репортажі. 84 медалі, 12 світових рекордів. Українські спортсмени показали найкращий результат на Паралімпійських іграх за часів незалежності України, увійшовши на змаганнях у Лондоні в четвірку найсильніших збірних світу. Велика вам подяка. І дай Боже, щоб та сила, яка у вас є, щоб вона завжди вам допомагала досягати тих вершин в спорті, в житті, а ми будемо завжди поруч з вами. Особливо хотів би, безумовно, подякувати золотим призерам, завдяки яким 32 рази звучав гімн України в Лондоні і піднімався український державний прапор 84 рази. Одним з найуспішніших видів спорту для українців традиційно стало плавання. Виступаючи на Паралімпіаді вперше, 18-річний Євген Богодайко з Полтави виборов одразу 2 золоті та 2 срібні медалі. Їхали в Лондон з дуже хорошим настроєнням, з дуже бойовим настроєнням. Хотіли всім доказати, вся команда, говорю за всю команду, хотіли всім доказати, що ми іменно являємося ми сильнішими, одні з самих сильніших во всьому світі. І вони це довели. Смак перемоги уряд підсилив підвищеними преміями для спортсменів. Нагадаємо, минулого тижня урядовці вирішили збільшити грошові премії за золоті медалі з 700 до 800 тисяч гривень, за срібло з 500 до 550 тисяч та з 350 до 380 тисяч гривень за бронзові. Офіційно українська збірна здобула 32 золоті медалі, однак ще одну премію Національний олімпійський комітет просить і для легкоатлетки Марії Помазан. Нагадаємо, через електронний прорахунок замість золота дівчина повернулася додому із сріблом. Мені особливо не просто говорити о тих побідах, які достигла наша команда. Я сама і багато спортсмени столкнулися з тою несправедливістю, яка відбувалася на Паралімпіаді. Ніколи ще в історії паралімпійського спорту не було, щоб присвоїли чемпіонське звання, дали золоту медаль і забрали. Вони потім віддавали, потім знову повертали. Ми там воювали до кінця, але мені хочеться, щоб це срібло, яке вони дали їй замість золота, воно було золотом Україні. Прем'єр пообіцяв виправити помилку паралімпійських суддів і нагородити українську легкоатлетку-паралімпійку Марію Помазан грошовою премією як за золоту медаль. Крім того, Кабінет міністрів має намір збільшити фінансування на підготовку спортсменів-паралімпійців у 2013 році до 38 мільйонів гривень. Наше діло максимально содействувати вам в достижении таких высоких результатов. И как президент уже пообещал, заложим все необходимые расходы в бюджет 2013 года на развитие нашего спорта. И не только, я бы сказал, спорта, но и улучшение условий жизни, труда. Зокрема, в уряді планують більше уваги та коштів у 2013-му спрямовувати на будівництво спортивних та реабілітаційних центрів, а також розвиток дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Україна та Росія розвиватимуть зв'язки в освіті та науці на рівні міністерств, академії наук та підприємств. Про це домовилися під час зустрічі у Києві прем'єр-міністр України Микола Азаров із профільним міністром Російської Федерації Дмитром Лівановим. За словами Азарова, в Україні та Росії за останні 20 років виникли однакові проблеми в освітній галузі, тож треба відновлювати ті відносини, які існували за часів СРСР.
Протягом трьох днів російська делегація на чолі з міністром освіти та науки Росії Дмитром Лівановим обговорювала з українськими колегами проблеми освіти. В останній день російський урядовець зустрівся з прем'єром Миколою Азаровим. Той поскаржився на внутрішні українські освітянські проблеми, на відсутність попиту на технічні та інноваційні спеціальності, а також на закон про освіту, який досі висить у повітрі. Зараз в Україні ми готуємо новий закон о вищому образуванні. Його основне содержання или основное, будем говорить, смысловая нагрузка, это приведение соответствия высшей школы к требованиям, прежде всего, экономики, нашего народного хозяйства, потребностям развития культуры. Долати освітянські проблеми разом домовилися профільні міністри. Дмитро Табачник та Дмитро Ліванов підписали меморандум про дворічну співпрацю між школами двох країн. В Києві з'явиться українсько-російська гімназія. Побудувати навчальний заклад та обладнати його сучасною технікою зобов'язався приватний банк. Все інше за міністерством. Ми, зі своєї сторони, повинні будемо поучаствувати в відборі найкращих преподавателів, підборі учебних пособій, ну і розробити механізм, як, обучаючись в цій гимназии, дети смогут получить государственный аттестат о полном среднем образовании Украины и России, что откроет перед ним два океана высших образований. Іншим проектом, але вже не на папері, став спільний методичний посібник з історії двох держав для вчителів. Ми сьогодні побачили вже перший результат співпраці істориків двох країн. Це учебне пособие, яке називається «Росія і Україна на перекрестках історії». Це дійсно унікальне событие. Це перший такий труд, але для нас дуже важливо, щоб він був першим в длинному ряду общих проектов, которые будут делаться историками, учеными наших двух стран. Далі у випуску новини краю. У загальноосвітніх навчальних закладах Тернопільщини не вистачає вогнегасників. Проблемою перейнялися фахівці Державної інспекції техногенної безпеки в області. В окремих школах немає жодного вогнегасника. Це не відповідає правилам пожежної безпеки, зазначив заступник начальника управління Державної інспекції техногенної безпеки в області Олег Балан. Проігнорована вимога щодо забезпечення шкіл первинними засобами пожежогасіння та протипожежного захисту об'єктів з тимчасовим або постійним перебуванням дітей. Так, впродовж 2012 року не проводилася робота щодо забезпечення шкіл вогнегасниками, тобто не придбано жодного вогнегасника протягом року в Заліщицькому, Підгаєцькому, Теребулянському районах. Хоча школи Підгаєцьчини забезпечені ними всього на 41%, Теребулянщини на 54% від потреб. Останнім часом в окремих районах не закупили для загальноосвітніх навчальних закладів жодного вогнегасника. Проте ситуацію планують виправити. На сьогодні, так як ми підрахували, наші працівники по їхніх звітах, це забезпечено вогнегасниками всі навчальні заклади в кількості 5672 штуки. Це вже такі наявні, які вони є. По професійно-технічних навчальних закладах 519, по інтернатних закладах 296. В 32 закладах освіти області проведено обробку дерев'яних конструкцій горищ, можна їх перерахувати, пожежної сигналізації, правда, у нас обладнано тільки 17 навчальних закладів. Про пожежну безпеку повинні дбати керівники загальноосвітніх навчальних закладів та управління освіти і науки облдержадміністрації. На Тернопільщині оголосили конкурс на найкращий навчально-виховний заклад року. Переможці відзначатимуть у кількох номінаціях, одна з яких – школа здорового способу життя. Здоров'я у школярів погіршується. Такий факт зафіксували лікарі. Причини називають різні. Зокрема, більшість дітей багато часу проводить за комп'ютером, нераціонально харчується. Щоб змінити ставлення учнів до власного здоров'я і поліпшити умови у загальноосвітніх навчальних закладах, популяризуватимуть здоровий спосіб життя. Хочу звернути увагу батьків на те, що, звичайно, комп'ютер – це дуже цікава іграшка, і іграшка, яка може і розвивати дитину, але все-таки цілоденне сидіння за комп'ютером, на жаль, погано впливає на рухову активність дітей, відповідно, на їхній розвиток. В зв'язку з цим ми будемо звертати увагу на матеріально-технічну базу навчальних закладів, що стосується забезпечення спортивними залами, спортивними майданчиками. Як організоване харчування в навчальному закладі – це теж буде одним із критеріїв. Цього року вперше ввели номінацію «Кращий інтернатний навчальний заклад». На Тернопільщині є 15 шкіл-інтернатів. Також є спеціалізовані школи, де навчаються діти з відхиленням у здоров'ї. У конкурсі враховуватимуть умови навчання та матеріально-технічну базу.
Цього року конкурс буде проходити в номінаціях серед загальноосвітніх навчальних закладів «Кращий загальноосвітній навчальний заклад здорового способу життя». Окрім того, ми будемо визначати кращий позашкільний навчальний заклад, інтернатний навчальний заклад і професійно-технічний навчальний заклад. Інтернати, позашкільні заклади і професійно-технічні училища беруть участь в такому конкурсі вперше. Ще одна номінація – кращий професійно-технічний навчальний заклад. Результати конкурсу оголосять до Дня вчителя. З кожним роком до шкільної програми вносять зміни, щоб вдосконалити знання учнів. Так, з 1 вересня основи інформатики викладають вже в 2 класі, а англійську мову вивчають першачки. Фахівці у сфері освіти вважають, таким чином діти швидше розвиватимуться різнобічно. А от чого хочуть самі школярики, дізнавалися наші кореспонденти у Монастириському районі. Вони вже начебто самостійні і вважають себе дорослими. Та навчання, розповідають маленькі школярі, втомлює. І хочеться більше часу витрачати на прогулянки й ігри. Щоб було наче легко, лишаю до 12 і до 1. А от не забагато матеріалу дають додому вчитися? Дуже багато, скажи, Марія. До якої години ти вчишся вдома? Якщо з домашнім заданням, то до 6. Ми поцікавилися, який із предметів дається дівчинці найважче. Давай. Англійську. По класу ти почала вивчати англійську мову? З 2. З 2? Тепер в нас в школі з'явилося, що вже з 1 має бути. Добре. Як на твою думку, це добре, що з 1 класу англійська мова? Дітки будуть краще знати англійську, чи все-таки це велике навантаження? Дуже велике. Отже, ти думаєш, що з 1 класу не варто вивчати англійську? Ніякі. А ще, зауважують учні, між уроками хотілося б довше відпочивати. Зробити більшу перерву. Більшу перерву? Скільки хвилин приблизно перерви має бути, щоб ви не втомлювалися? 10. А урок скільки має тривати? Півгодини. Тільки деколи затримує урок, і ми навіть не встигаємо поїсти. Менше години вчитися і більше перерви. Також, кажуть діти, якби у школі було багато комп'ютерів, уроки були б цікавіші. Та от що наразі найбільш необхідне у їхньому закладі – новий туалет у приміщенні школи. Адже нині він на вулиці. Хотілося, щоб був туалет у приміщенні, не хотілося, щоб він був на дворі, бо далеко йти. І, звичайно, зауважують школярі, перед заняттями хотілося б довше поспати. Хоча й починаються уроки аж о 9. Ідеальна школа очима дітей відрізняється від сучасної. Та попри те, кажуть учні, треба розуміти, що школа – це дорога у майбутнє. Тому труднощі потрібно вміти долати, а до навчання ставитися відповідально. Стан річок Тернопільщини дедалі більше непокоїть екологів. Фахівці наголошують, щоб не занедбати місцеві водойми, потрібно терміново вжити заходів. Один із таких у селі Велика Березовиця очищували річку Серед від побутового сміття. Таку екологічну акцію ініціювали громадські екологічні та патріотичні організації. Подробиці далі. Усі небайдужі до стану довкілля спільно з обласною державною екологічною інспекцією дбають про чистоту місцевих водойм. Річки звільняють від сміття, а русла – від заторів. Та позбутися зайвого – не єдине завдання. Функція козацького оперативного екологічного загону – бути насторожі й виявляти порушників. Тож учасники загону продемонстрували театралізоване дійство – звільнення заручника, щоб показати, що вони готові до виконання обов'язків. Також своїм прикладом заохочують молодь до здорового способу життя. Ми спільно з екологічним козацьким полком, зі своїми хлопцями, ми займаємося страйболом, таким спортивним видом спорту військовим. І ми сюди прийшли, тому що нам це не подобається, ми хочемо це виправити. От. І тому, як на базі екологічного козацького полку буде створено оперативний підрозділ екологічний, який буде фіксувати, виявляти такі порушення і ліквідовувати їх. До очищення долучаються жителі сіл, у яких протікає річка Серед. Я дуже радий, що до нас сьогодні в село приїхали козаки. І вони разом всі чистять річку. Я буду старатися з своїми друзями і всіма іншими людьми, щоб надалі прибирати річку, щоб її не забруднювали. До настання холодів громадські екологічні організації планують очистити річку Серед у населених пунктах від Тернополя до Чорткова. Приємно дивитися, коли молоді люди свідомо приймають участь в таких акціях. Значить, є в нашій державі майбутнє, тому що в нас є свідома молодь.
Я звертаюся до всіх жителів Тернополя, до жителів нашої області. Бережіть річку свою, бережіть своє джерело, бережіть свій ліс. Виховуйте своїх дітей і внуків, ну, щоб вони любили. Передавайте любов до природи, тому що ми являємося частинкою природи, частинкою Бога. Без чистої річки, без чистого джерела, без лісу, без чистого повітря немає життя. Учасники акції уже очищували річки Руда та Гнізна, а також джерела, які трапляються на шляху. За вивезення сміття відповідають сільські ради. Отож, лише спільними зусиллями, кажуть організатори заходу, можна досягти бажаного результату. Сьогодні люди із вадами опорно-рухового апарату, які проживають у Тернополі, відзначають 19-ту річницю створення власної організації. На урочистостях побувала наша знімальна група. Міська громадська організація інвалідів опорно-рухового апарату нараховує 130 членів. Не віриться, що на початку свого існування її учасників можна було порахувати на пальцях. Пройшло 19 років, а люди, які гуртуються тут, все ще почуваються однією великою родиною. Кожного року, рік в рік, збираємося один з одним. Ми маємо спілкування один з одним. Що воно нам дає? Воно дає натхнення на життя, бажання жити, творити. І це я чудово, я рахую. Щороку чимало говорять про пандуси, облаштовані для інвалідів тротуари. Проблему вирішують, але повільно. В автобус не сядеш, зайти тяжко, а візочником взагалі немає. В магазин не зайдеш, в аптеку не зайдеш. Ні в одну аптеку з візочником ніхто не зайде. Зараз життя втратить. Ну, то слухайте, одна аптека на все місто. Доброго дня, на одне місто. Це його, на ціле. Що то є? А ми живемо по цьому районі. Хотілося б більше, щоб була соціальна підтримка влади, тому що нам дуже мало виділяють на організацію коштів. Це дуже хотілося, щоб це була більш така конструктивна підтримка. Ну, це вже, як кажуть, як молодець. Міська рада на протязі 19 років старається працювати з тими людьми, старається, щоб ці люди себе відчували повноцінними громадянами нашого міста, щоб ці люди не відчували те, що вони є інвалідами. У планах створення реабілітаційного центру для інвалідів. Його сподіваються відкрити через рік. Далі у випуску «Кримінальна хроніка». Хочеш мати пристойну роботу – плати. А як ні, то знайдеться десяток інших охочих. Саме так уявляв собі профвідбір претендентів на вакансію очільник одного із агропромислових підприємств Бережанщини. А ось оперативники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю в Тернопільській області помітили в такій діяльності склад злочину. Репортаж сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області. Із своєї посади керівник державного господарства успішно зробив годівницю. Та старався не для всіх прохачів, що оббивали пороги його робочого кабінету, а для себе. Як тільки на підприємстві з'явилася вакансія, керівник підприємства вирішив заробити на цьому. Посаду звичайного технічного працівника він пообіцяв жителю одного із сіл сусіднього Козівського району. Послугу керівник оцінив недешево – 2000 американських доларів. Торгуватися він теж не був налаштований. Мовляв, на ринку праці попит значно перевищує пропозицію. Тож навіть за таких вимог охочі працевлаштуватися завжди знайдуться. Як тільки він поклав гроші до власної кишені, його одразу ж затримали оперативники підрозділу, який бореться зі злочинами у сфері економіки. За фактом вимагання та отримання хабара, прокуратура Бережанського району проводить розслідування. Порушена кримінальна справа за статтею 368, частина 3 Кримінального кодексу. Одержання хабара в особливо великому розмірі службовою особою, за що передбачене суворе покарання – позбавлення волі від 8 до 12 років. Дорожньо-транспортна трагедія сталася у Збаражжі. О 3-й годині ночі на одній із вулиць райцентру водій автомобіля ВАЗ-21099, не впоравшись із керуванням, в'їхав у дерево. Від отриманих травм двоє чоловіків загинули на місці. Водій автомобіля ВАЗ-21099 перевищив безпечну швидкість, не справився з керуванням, допустив зіткнення з деревом. В результаті водій та пасажир на місці пригоди загинули.
Аби витягнути тіла загиблих з автівки, довелося залучати черговий караул державної пожежно-рятувальної частини управління МНС. Пройшла інформація, що даний автомобіль використовувався для перевезення пасажирів. Як було з'ясовано, даний автомобіль дійсно має ліцензію на право здійснення пасажирських перевезень. Однак на час ДТП дані перевезення не здійснювалися, водій використовував його для власних потреб. Автівку ВАЗ у чоловіка позичив знайомий, який разом із своїм старшим товаришем запланував приватну поїздку. Жодних комерційних пасажирських перевезень автомобіль не здійснював. Наразі працівники міліції з'ясовують причину дорожньо-транспортної пригоди та інші обставини цієї трагедії. Бережіть себе і своїх рідних. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.